Доброї ночі, я вас вітаю. Дуже рада вас бачити і чути. Чути, тому що я чую, коли ви заходите до мене на стрім. Так от, бажаю вам гарного перегляду. Як я обіцяла, що у нас буде по 2 стріми однієї гри. Тобто сьогодні у нас знову GreedFall, де ми там завершили. Ми сьогодні будемо прокачувати нашого персонажа, нашу чудову дівчину. Тому що без інтуїції ми не зможемо пройти далі по сюжету і дізнатися, де наш Константин. Тому приємного перегляду, ми починаємо. Так. Так, давайте ми оце поговоримо. Так, а де тут на мапі є... Ага, от зараз ось сюди. Якраз. Пішли. Так. Нам треба прокачатися. Тому що, як я вже сказала, без інтуїції нам просто неможливо подивитися, роздивитися нашого бідного, покійного цього друга, який хотів полегшити життя. Хто там вже на нас нападає? Ми біжимо біля вас, хлопці, послухайте. Мені зараз це не цікаво. Добре, що можна оббігти їх і не витрачати час. Так, ми на 21 рівні, нам... Чекайте, одну секундочку. Нам треба роздивитися так. У нас же є ж. Так. Господи, скільки всього. Так. Так, ось це. От тепер ми точно можемо бігти. Воно що, нас знову викинуло? Ось так. Так, нам сюди. І куди нам покаже шлях? Добре, давайте. Я не очікувала, так швидко вони його переправили нас сюди. От як завжди, от як сідаю робити стрім, починають їздити мотоциклісти. Це просто супер. Або коли я лягаю спати, це теж вони починають їздити і докучати мені як ті, я не знаю, комахи. Так. Це нам куди? О, нам аж сюди. Так, шукаємо ліки від маліхору. Добрий вечір. To what do I owe the pleasure of your visit? I'm in need of your help, Ulan. I am looking for your High King, Vinbar. I was told that you were one of the last people to see him. I wouldn't know where you could find him. He disappeared moons ago, but you are our ally, our friend. I will tell you about the last time I met with him. We had met in the council at Dorhad Genadu to decide what to do about the Renaigse, but we were unable to come to an understanding. Some of us are full of violence and refuse to see what we gain by befriending your kind. Deirdre and the poor Bladnid were among them, alas, and only speak about the massacres. I defended you, of course, and attempted to make them hear reason, with some help from the cautious Dunkas. But our disagreement angered Vimbar. He decided to leave us and to seek counsel elsewhere.
He wanted to go to the heart of the island to consult with on Nilfritiman. Do you think he might have stayed there? I doubt it. It was too long ago. You should travel to Wenshavar, his village. Even if he decided to stay away from his people, he would not have abandoned his closest friends. Thank you, Ulan. Anything else? Так, бачите, як добре, ми вже Nothing. I must... взяли першу зачіпку у пошуках Верховного Короля. Ми ж якраз його пішли шукати, і ми цю новину хотіли сказати Константину, а він зник. Його вкрали. Так, це нам... Давайте подивимось, куди це нам треба. О! І добре, що ми з вами, знаєте, дуже в добрих стосунках з цими островітянами. Бо якби ми були не в їх пользу, як то кажуть, на мокшанській мові, якби ми їм не допомагали, я не знаю, що б було. І я так розумію, що гра нас далі просто не пусти, якщо ми все ж таки не прокачаємося хоча б до 25-го рівня. Ви дивіться, який красень пішов. Бачу того красення? Дивіться, які вони гарні. Гарнючні. Чудові звірі. Тому і мені шкода їх вбивати. Так, будь ласочка. Це смола деревини. Так, нас не бачу, нас немає, ви нас не... Він ручний чи що? Чи він мертвий? А! Він просто спав. Ну просто він лежить, я пробігла, йому все одно, думаю, ну добре. Я думала, що він мертвий, а він відпочивав. І тут вони, так, відпочивають. Ви нас не бачили. Ви нас не бачили. Ти що, нападати на мене будеш, чи що? Цей такий смішний фазан, індико-фазан. Ой! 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 Не хочу з вами стикатися, хлопці, послухайте, у мене зараз не до вас. Мені треба шукати Верховного Короля. Ми хоч правильно йдемо, господи, бо мені здається, що ми... Так, чекайте, нам сюди. Я ж кажу, думаю, щось ми кудись біжимо і не туди попадемо. Тут не можна пройти? Це якийсь будинок покинутий. Хлопці, ми знову до вас. Привіт. А тут не можна пробігти! О! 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 А як туди попасти? А, от вхід, господи. Дуже злякалася, думаю, господи, ми нікуди не попадемо, не пройдемо. О, ми якраз можемо, дивіться, розбити табір. Супер. Це супер просто. Добрий день, ми до вас у гості. Не лякайтеся, не вбивайте нас. Добрий день. Дивіться, які стіни. І я бачу, що це перше таке поселення, де у них, дивіться, які дві стіни. Які супер цивілізовані. Ну так, тут же король живе. Так, може отут запитати? Добрий день. Ні, не хочете запитати? Не хочете, пішліть нижче. Добрий день, а хто тут головний? Поговорити можна з вами?
О, я когось бачу. Dear Tumad, it is rare to see Renaikse here. Is there something I can do for you? I'm looking for High King Vinbar. I know that he disappeared after having visited the heart of the island, but someone here in his village might know where he went after that. If anyone knows, it would be Sarah. But you will not find her here. Anything else? Would you know where I could find Sarah? She left to follow Vimbar. She wanted the mountains to take her as well. What do you mean? I don't know if Renaikse could understand. Our High King is on Olmenawi, and the Donegad. His bond with the mountain is very strong. Even stronger now that he speaks with the En-Olmil Frichtimen. He is becoming a Nadaig. It is the fate of the wisest among us. Sarah knew that the mountain would take him back, and she wanted the mountain to take her as well. She went to attempt to bond herself to it. She sought the cavern of knowledge. We haven't seen her since. She might have succeeded. Anything else? Where is this cavern of knowledge located? We don't know. The caverns of knowledge are the concern of the Donegada. Anything else? Thank you for your help. Wa'aulamsek. У неї такий смішний голос. Так. Так, нам треба знайти Керу. Це що таке? Так, це нам не потрібно. О, якийсь алтар. Такс. Так, нам ось сюди. Я бачила, там ще хтось є. Ну, на мапі там вказано так. Це ж правильно сюди? Так. Це десь тут. А хто нам відповість? Чекайте. О, бачу. Чи це знову вона? Ні. Це чоловічок. Чоловічок. Bird Tirtomad on Olmanawi. Esqueto. Hello. I'm sorry, but I do not speak your language. Really? Then you are a Renaigse. I have never met one with the bond. Might I do something for you? I am looking to find Vinbar, the High King of Tirfredi. And I was told that he was born in this village. He disappeared after visiting the heart of the island. But I was hoping someone here might know where he is hiding. You should speak with Sarah. She is the companion of our king. Where might I find her? I do not know. She left the village and I have not seen her in several days. Anything else? I heard talk about a cavern of knowledge. It is a place where the Donegada go, within the earth. They hear the voices of those that went before them, and they learn. There are some on Tirfradi. The closest to our village is found to the northeast of here, but the entrance is sealed, hidden. It is a sacred place, a place for only the Donegada. Anything else? What can you tell me about your village? Wenshavar means the water of the peaks in our language. The sky is our roof, the mountain our cradle, and the birds our companions. They offer us their feathers that we weave with wool to make clothing that is appreciated by the Donegada. And also, of course, it is the village that has given birth to the one chosen for our High King for many cycles. Anything else?
What can you tell me about the High King? You must know him well. He is a great demigod. Wise, just, and through him, the Enon Milfrictimen makes their voice be known. But he has been gone for several moons. What the mountain gives us, sometimes it takes away. And I, for one, believe that the mountain has taken him back. Anything else? Goodbye. What our say? Так, бачите, ми багато цікавого дізналися. Так. Так, тут ми вже з усіма поговорили. Значить, нам треба зараз вийти з... Так, давайте пошукаємо. Так, нам треба вийти. Так, зараз нам... Угу. Зараз нам направо. Якщо не помиляюся. Так, вихід ось тут. Так, табір у нас є. Тепер нам треба якось пробігти. Направо і наліво. Трошечки направо. Ну як трошечки? Не дуже трошечки. Такі гарні ви, слухайте. Ви такі гарні хлопці, але мені зараз не до вас, чесне слово. Вони дуже схожі на чужих. Так. Правильно? Правильно. Біжимо правильно. Хто там? Ой, я не зможу залізти. Так, правильно, гра мене не пусте. А, ну добре, прийдеться їх прикінчити. Ох, це у нього хвіст, оце він мене рубить хвостом. Такі гарні ящерки, мені їх так шкода. Ну, я просто б не пройшла. Тут гра не дає нормально проскочити по-людськи. Так. Знову оця. Та нащо я оце? Я зі своїм знанням цих кнопок, це супер просто. Дивіться, який красивий водоспад. Ви чуєте цей звук прекрасний? Так, правильно? Правильно. Через оці ущелини. Я десь читала, що повинна вийти друга частина, але коли? Це вже питання. Зате й сьогодні дізналася таку чудову новину. Ну, як чудова новина. Дізналася таку новину, що Jedi Survival, оця друга частина, яка ось вийшла, яка вийшла на нових консолях. Так його портують на старі консолі. Ну, у мене ж поки старенька, тому що я не бачу поки сенсу купувати нову. Її піймали. She's been enduring this punishment for hours, blow upon blow through gritted teeth. Truly savage beast we have here. Do you even know if it speaks our language? Leave us. You will eventually tell us how you found your way into that grotto. Your defiance is only prolonging the inevitable. You remind me of that rat my master was studying. The creature used
all of its fire in an effort to escape. Scratching, twisting, refusing to understand that the cage holding it was its only remaining world. It had everything it could ever need, but it wouldn't stop looking for a way out. Even though its fate was now sealed to serve science. Its animal instinct drove it to flee. It had strangled itself between the bars of its own cage in a final futile attempt to escape. It was an enormous beast and very clever. If it had simply relented, it could have lived peacefully for many years. Instead of that, these monsters are torturing her. Come, we must set her free. Так, We could wait until night. ні. Fighting these scraps. Вони її вб'ють. Ти що? Треба зараз різати. Так, а тут спуститися... Ага. Я так розумію, що той коридорчик, в який треба бігти, це правильний шлях. Мені якось плювати на цих вчених, от серйозно. Це не вчені, вони так себе поводять, це не вчені, це якісь головорізи. Добрий день! Іди! Стріляє вона! Вони навіть не спитали, ви бачили цих людей? Ото не дарма я оцій тілемі, чи хто вона там така, я не довіряю. Мені краще з дикунами бути. Дочекатися темноти. Ні. Зараз ми їх укладемо спати всіх. Halt! Who goes there? Oh! But I recognize this face. Lady de Sade, what a pleasure to see you again. What good wind brings you? These people are monsters. They just tortured a woman, and then they say hello, as if it were nothing. I'm sure that they will explain what pushes them to treat her this way. Believe me, we would never have reached such extremities if she had told us what we wanted. You see, we have been studying these beings that show, like you, such strange markings on their bodies. We call them metamorphs, but the natives call them onolmanawi. And we seek to learn through what process they metamorphosize. We heard talk of a cavern of knowledge. The savages hide all of their knowledge within them. And certainly all the secrets that interest us. We discovered one here, but are unable to enter. This woman, she knows how to enter. But as you have witnessed, she refuses to tell us how. To know we are so close to understanding such a fascinating phenomenon. And to be able to do nothing. Let's just say it has made us aggressive. It's extremely regrettable. Free her. We would like to have a word with her. She won't tell you anything. Let us handle this. She will give in at some point. Нам і тут інтуїції не вистачає. Ні, всіх будемо класти спати. The coin guard would have taken control of the entire island. One word from me to Governor Buren will have you rotting in his jails. Free her, unless your love for science requires greater sacrifice. Your governor resides too far from here to be a threat, de Sade. Forget it. Ну тоді йдіть у дупу. Since you have chosen to act like monsters, it's like monsters we shall treat you. Bit of poison on my blade.
Господи, я навіть захопилася, що. О! Такс. Ну а що? Ну а що? Вони себе ведуть як тварюки. Це ми продамо. Ви знаєте, що я продаю абсолютно все в цій грі. Добрий день. Ми вас рятуємо. Better now. Those Renaigse are absolute monsters. But who are you? You too are a Renaigse. Why have you freed me? We were told at Wenshavar that you and you alone could tell us where to find High King Vinbar. I wish I knew where he was right now. He bid me farewell weeks ago and he has not returned. I waited a long time and then I came here. To enter into the Cavern of Knowledge. You believe that this is where he is hiding? No. But he came here often before he disappeared. I'm hoping to find answers. You saved me. And so I must help you as well. You may come with me. Let's try to escape without bloodshed. We must get you to a safe place. Так, зараз. Біжимо назад. А де ви взялися? Вас не було. Я тобі зараз вистрілю. Хто там ще на мене? На тобі, жбан. Біжи звідси, поки можеш. Щоб він потім ще до когось прибіг і сказав, що ми цей свідків не залишаємо. Це не ми вбили. Це звірі погризли. У звірів була зброя. Просто їх не було нікого, з'явилися. Так, де вона? Ага, нам зараз направо. Правильно, ось сюди. Бо вона якось так швидко рванула. Що там ще хтось є? Here is the entrance to the Cavern of Knowledge. I hope that Vinbar has left a clue to where he went. Something I could track. Is it your wish to join him? He is my Manundanem. That means the one who shares my mind in your language. We must be reunited. I understand. But why protect the entrance to the cavern at the risk of your own life? The Caverns of Knowledge are truly sacred places. Only the Doneigada have the right to enter. But you are not a Doneigad. Is that right? I am not. But I must enter in spite of everything. And since you have helped me, you may enter as well. Since you punished those other Renaigse, I believe you deserve it. Remind yourself that this honor is immense and show respect. I implore you. Put your fears to rest. We have not come to defile this sacred place. How do we enter? Allow me. I have seen Vinbar make these movements so many times. Так. Знаєте, чим далі гра розвивається, розкривається, тим більше вона мені подобається. Боже, я злякалася, дивіться. Дерева в формі людей. Ну, якщо з цієї сторони подивитися, от з цієї, дивіться. Таке відчуття, що це якась тварина чи людина висить.
was still fresh. It must have been painted recently. It's of a crowned man. Vinbar, no doubt. It looks as if he is walking through the skies towards the volcano. A face has been painted on the volcano. The spirit of the mountain. My heart did not betray me. Vinbar has readied himself to join Enon Milfrichtemen. Was that why you came in here? To confirm that supposition? To understand, yes. As the years passed, my Minundanem grew more and more distant to me. I thought at first it was due to his status and the invasion of the Renaigse. But now I see that he was hearing the call of Enon Milfrichtemen. He had no choice but to answer it. Oh, Vinbar, why did you not share this with me? Текс. Йдемо шукати далі. От все ж таки маленькі студії є креативні ідеї. Як тільки студія стає знаменитою, ідей нема. Ну, тобто так, ми це вже все бачили, але в цілому укупі це дуже гарно. These paintings are older. This looks like it represents a man who transforms himself into some kind of enormous bird. He is a Denegad, becoming a Nadaig Menemen. Vinbar was also bound to the mountain. It is no doubt the path he has chosen to follow. If I understand correctly, the Donegada metamorph differently according to the place they are bound. Yes. The Sinolmenawi bind them to a specific place, and in return they become the Guardians. But how could a Guardian of the Plains resemble a Guardian of the Mountains? Do you believe that Vinbar is readying himself to undergo this transformation? I thought it was a very slow process. For some, it takes years. At least this is what is said. For others, it might take place the very moment where the Donegad surrenders to Enon Milfrichtemen. I hope only to have the time to bid him farewell. Чудово. Дивіться, який гарний малюнок. Так. Ну куди на... Ага, от. Печера. Що значить не можна? Чому не можна? А чого не можна? А, треба взяти. Ага. Це для входу. It must open an important passage. All we have to do is find out which. Що в нас тут? This mural is also ancient. It seems to show a doorway into the mountain. It seems that this door is just in front of a circle of stone. There are 2 altars and 2 seeds. The Donegada seal certain sacred places with root doors. Yes, I have run into similar barriers. It's all a matter of finding the right seed. But here, there are 2 that seem to be different. For one, the flower motifs seem to indicate which plant is required. This is possible. The caverns of knowledge are used to initiate and transmit the knowledge of the Donegada. This painting must teach the younger how to reach the sacred place where they will bind themselves. In that case, shouldn't there be an illustration of the second plant? The initiates also learn by listening to their masters. Так. Тут нічого нема. Ніяких скарбів. On this one we see a sacred site with raised stones. And behind the face of the volcano, we also see a path that leads there. Like some sort of schematic. This must certainly be the path the young apprentices must walk. And the Donegada that are prepared to surrender themselves
to en on mil frichtimen. Do you recognize the place where the entrance can be found? I think so. It looks like the grotto that lies to the northwest of our village. With all that we have learned from studying these paintings, we should be able to find Vinbar. I just hope there is still enough of him left to answer us. What do you hope to ask of him? We hope that he will agree to take us into the sanctuary of Dorhad Genadu. What do you hope to ask of him? Why would the Renaig say? It matter not. My head spins. I will wait for you outside. Please, go ahead. We will join you shortly. That woman left in a bit of a hurry, don't you think? Sarah is upset, and I don't think that she trusts us. We should hurry and catch up to her. This door is locked. Sarah has put us in a very tricky situation. She did not want us to find Vinbar. Come, these caves often have several exits. Так, ну давайте бігати, що робити. Знайти спосіб вибратися з печери. Ну давайте, от. У нас же є, ми взяли якісь насіннячка, правильно? Яке допоможе нам відкрити двері. Він їх залишив. Зараз тут звірі полізуть. Ну, ви знаєте, коротше, як це буває. О, ми знайшли вихід. Так. Знайти прохід у гори. Ну, добре. Йдемо, біжимо. Так, а де це на мапі? Щоб я не заплуталася. А, це зараз прямо направо, після того, як ми вийдемо з нашого цього місця. Що це вона лишила? Тобто ми не зможемо вибратися? Еть. Це що таке? Вона розставила ці пастки. Слухайте, яка жінка. Ми її врятували. Ти ж бачиш, що я бігаю. Так, ну ми їх пройшли. Дуже цікаво. Я відволіклася і забула, що хотіла сказати. Хотіла сказати, там, хто там забіг на стрім, я вас вітаю. Я вас бачила і просто стільки усього. Так. Ні, ми спати не будемо. Ти що? Господи, я знову купилася на це. Це я подивлюся. Це я подивлюся. Зараз мені не до доповнень. У мене зараз стоїть пріоритет придбати Міраж, який я дуже хочу пограти. Сказали, що вона на цілих 20 годин буде менше, аніж... Що це таке? На цілих 20 годин вона буде менше, аніж Вальгалла. Тому мені просто цікаво. І Ubisoft сьогодні відмітили, що почалося закрите бета-тестування кредовбивць оцієї, у Німеччині чи де там повинно бути. Codename, якось так він називається, чи Red. Ну, це Японія. Там є японська версія, а це... О, ви такі гарні, чекайте, одну секундочку. Так, нам зараз направо. Ну, тобто, ви зрозуміли. Через оцей місточок. Місточок і направо. Так? Де тут прохід? Ага, там тваринки якраз оці. Правильно? Чи ні? Щось я не розумію. Так, давайте туди пробіжимо, якщо там нічого не побачимо. Добрий день. Хлопці, ми зараз трошечки іншим зайняті. Так, ми знайшли ту печеру.
Чудово. А що це ми взяли? О! Ми щось отримали. Але це навичка, правильно? А що, не можна було дати якийсь талант? Навичка. Нащо мені та навичка? Нащо мені та навичка? Мені не навичка потрібна. Мені потрібно якось потрапити. Немає ніякого входу ніде. Прикро. Значить, це не тут. А де тоді? Невже все ж таки треба оббігти? Може, десь я прохід профукала? Може ж бути таке, правильно? Тому що тут проходу нема, так точно, я це відчуваю. Так, ну давайте ми вибіжимо, слухайте, і ось сюди побіжимо. Тут щось є. Оце він, напевно. Ні-ні-ні, я в спину. Так, ну ми там супер прокачені. Ха! Ніхто не сумнівався. Так. Тобто. А, ні, там є ще один прохід, а ну давайте. Чим би зараз займатися? Шукати проходи у печери. Супер, так, це ось тут. Так, ну велике дерево це вже щось. Все ж таки ми на правильному шляху. Ні-ні-ні, ми біля вас просто пробіжимо. Ви ж гарні хлопчики. Гарні хлопчики! Гарні ящеро-кабанці. Чи хто ви там такі? Господи, вже темнішає. Так. Вмикаємо наш чудовий. Та, ну ви що, ну ви що, з ума зійшли це підкидувати мені? А, ми якусь записку знайшли. Так, ну давайте пройдемо. Святий прохід вгору. До гори. О! Ми прокачали рівень. Так, а що нам там дали? Характеристики. Так. Так. Давайте силу прокачаємо. Талант нам не дають. Так, навички, що по навичках? Я не знаю, що це за навички, як вони працюють, я абсолютно не розумію. Так, це що таке? Угу. Так. А це що? Якось треба було їм... А це що таке? Це бомба, гранати, якась тінь. Буря. Магічне зцілення. А це що таке? Важке. Давайте сюди будемо сюди вкачуватися. Так, ну все. Так, ми сюди прийшли. Чудово. Що нас тут чекає, ніхто не знає. Знайти Верховного Короля. Щоб вона тільки не захотіла його вбити, бо вона така, що я не знаю. О, там щось є.
Добре, що ми можемо з'їхати. Хоч тут вони не зробили стіну. Тарарарарам. Гра забула, що у нас темно, і вирішила тільки зараз дати темряву. Так. Ой, хлопці, ви такі гарні. Слухайте, а може без вас? Давайте без вас, слухайте. А, ні, я не зможу пройти, вони мені не дадуть. Все? Ну що вам ото не спиться? Ну давай. Хлопці, що вам не спиться? Ну слухайте, ну ніч вже на дворі. Лягайте спать. Тут нічого нема. Так, о, навіть кулі є, слухайте, які продвинуті дикуни. Так. О, ми просто проходимо повз, ну чому не можна залізти? Ну чому просто не можна залізти повз? Цей пістолет, це просто, я не знаю, я цю рушницю обожнюю. Та ну лягайте спать, ну звірі, ну що ви, я не знаю. Ну ніч на дворі, ну спати лягайте. Оце єдина дурня, що не можна отак бій і не можна отак по драбинці залізти і все, і забути, що тут був бій. Ого, це що? Ктулху? Ну він схожий на Ктулху, ну серйозно, дивіться. Господи, якась людинка загинула там, я бачу. Це Ктулху, серйозно. Дивіться, лежить. Воно ж не стане живим, я ж не буду... Що там рикає? Чи мені тут здалося, що воно рикає, слухайте. Йой. Це якийсь бог землі. Це нам треба повністю печеру, чи треба дійсно сліди шукати? Я щось не розумію. А, ха! Ми не туди побігли. Прекрасно. О, починається. Інтуїція потрібна, щоб залізти, так? Слухайте, хлопці, я не хотіла до вас йти, серйозно. Я так біля вас йшла. От гад. Вони своїми хвостами можуть бити. Це такі... Ніфіга собі, слухайте, оце. Оце він б'є. О, ми зараз тут помремо. Нема нічим. Давайте, дайте. Все? Нам треба назад залізти якось. Так, зараз. О, нам сюди. Нам ось сюди, правильно? Нам сюди? О. Вона просто така здорова, ця печера, ми не знайшли сліди. Так, от вони. Боже, скільки тут кісток. Це ж скільки людей хотіло тут пройти. Кошмар. І зустріли свою смерть. Так чекайте.
А... Тобто. Чи то я правильно йду, слухайте. А, правильно, то просто я думаю, я спантелична така була, думаю, чекайте, а як переміститися? Ми ж вже в цій печері. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Нашу чудову процедуру. Так, це ми лишили, це хай... Це ми лишимо. Так, це ми продамо. Це ми теж продамо. Ну, нашу. Я не знаю, як цими користуватися кільцями. Я навіть не думаю, що вона мені знадобиться. Тому що це для тих, хто дійсно хоче бути супермагом. Текс. Так, це у нас є. Так. Так. Що це таке? Так. Це ми залишимо. Це ми залишимо. Все. Тільки ми знаєте, що зараз зробимо? Треба кулі купити. Зараз якраз кулі купимо. Так. Чекайте, ні, мені потрібно... Так, тут є... потрібно 4. Хитруни. Можна давай ще раз? Дуже дякую. Так. Так. А що, у нього тільки 4 було? Серйозно? Так нечесно. Це абсолютно нечесно. Чому десь там можна купити повний комплект боєприпасів, а тут не можна? Так. Дивіться, як красиво. Красиво як. Finally. We've made it to high ground. Що таке? О. Now, let's find this trail to the sanctuary. It can't be far from here. Який олень гарний. Ну, подивіться. Він пив водичку, вибач, хлопчику. Bloodied feathers. I've seen some big birds in my days at sea, but none had feathers this size. Looks like Vinbar must have begun his transformation. He will soon become a guardian of the mountains. Такс. Ага, це ми звідси прийшли. Такс. More of these giant feathers. We're on the right trail. Невже він перетворився на птаха? Чи знаєте, пам'ятаєте, ми бачили ту скульптуру у печері? Отой такий напівбог. Щось таке, я не знаю. Невже це він? Він вирішив стати напівбогом? Як це тут ще тварин нема? Аж дуже дивно. Over there, more feathers. Це не схоже на пір'ячко, це якісь корені. Ви що? Giant feathers. We're on the right trail. Невже це те, що я думаю, що зараз будемо боротися з якимось напівбогом? We found the entrance to the sanctuary. Vinbar must be here. I hope he'll agree to help us enter the heart of the mountain. All that remains is to find a way to get in. This must be the entrance to Vinbar's sanctuary. But it is obstructed. He knows how to protect his home. A stone altar. It resembles the one that protects the passage to Mev's sanctuary. This must be where I need to place the seed.
And here is another altar. Are 2 seeds necessary to open the passage? How can we learn which plant seed is required? You don't just reveal the secret to your hideout, unless it was the person you loved. You are right. We need to find this Sarah. The seed that I have is not enough. I need to find Sarah. She might be able to help. Let's return to the village. Так, ну що? Нам треба назад. Ну, добре, що тут є оцей табір. Так. Знайти Керу. Так, зараз треба виділити це завдання. Так, давайте їх... Оця... Так, чекайте. Ось тут. Угу. Добре, що там є табір, бо знову бігти через оце все. Це кошмар. Так, от вже і ранок. Sarah doesn't seem to have returned to her village. Someone here might know where to find her. You might as well try and swim the Great Sea. They won't tell us anything. We must find Constantine. The High King can wait. Що за підож? Нам треба прокачатися до 25 рівня. Ти що? Ти про що? Треба знайти Керу. Скажіть нам, будь ласка, добрий день. Sarah doesn't seem to have returned to her village. Someone here... You might as well try. We must find... Так. Гра. Ти йшла так чудово, і ти починаєш оце мені діяти на нерви. Так. Ну добре, а що по другорядних тоді завданнях? Раз. Ну ми ж не можемо знайти Константина без 25 рівня. Оце ж така фігня. Так. Давайте ми тоді повинні були з Сіорою піти. Тоді зараз це і підемо і робити. Так, нам не сюди. Нам ось сюди. А. Чекайте, ось сюди. Так, тут десь є наш оцей табір. А де наш табір? Чекайте. А, я його пробігла, ну яка різниця, ми вже все одно зараз на шляху до виходу. Так, нам ось сюди. Якраз завдання Сіори зробимо. Ну а що чекати? Ведрат, Червоний ліс.
Так. І куди нам? Ось нам сюди. Добрий день, ви знову тут? Лякаєте мені моїх дикунів. My child, what can we do for you? What exactly do you hope to do in this village? Well, bring light to these naive souls, of course. When we spread the word of Saint Matthias, I'm sure they will embrace our faith with fervor. Anything else, my child? We would like to know more about the agreement you supposedly sealed with Bladnid. I do not see how our agreement concerns the congregation. But since you are asking us, we swore to provide this village with all our support in their fight against the Alliance. In exchange, its inhabitants will have to renounce their pagan cult and turn towards the light. My mother would never have made such an agreement. She's the one who encouraged me to become a Donegad. The Queen had understood that the light was the only true path, even if she was attached to traditions. It is for this reason that we have accepted to seal our agreement according to your own rituals. She had an engraver come to Val Ristel. He carved your strange symbols in the stone. I do not believe a single word of this. You, the people of the light, are nothing but liars. You would do well to hold your tongue, young lady. This village is now under our spiritual authority. By not respecting us, you are committing blasphemy. And blasphemy is a crime that we punish severely. Because you think that you can administer justice here. I am the daughter of Bladnid, and you are... Siora, let's not get into another battle and make new enemies. Let's go find this stone. That is an excellent idea. Then you will see that we are telling the truth. Так. І де нам його шукати? Це нам треба вийти. Давайте отут мітку поставимо, щоб нам було легше дістатися. Нема нічим. Я вже все продала, все, що можна продати, продала. Добрий день. Ой, вибачаюся. О, можна розбити цей. Дивіться, як гарно. Так. А як тут забратися, тут спускатися? А, я зовсім не туди пішла. Ну це ж я. Тут не можна? Ну чому тут не можна пройти? Ну чому гра? Мені це не потрібно. Агов, я це не хотіла. Дуже дякую. Це я щось отримала, чи що? Це якийсь меч? Що, крутий якийсь меч? Чи то мені здалося? Слухайте. Це що таке? 359. Так, ну давайте дивитися. Зараз. А що це таке? У мене є така суперзброя, а я не знала, що у мене є така суперзброя. Ви що? Такс. А другим буде якраз оцей палаш. І зараз ми покладемо. Поки покладемо, а там потім продамо. Все.
Супер. А, і зараз ми зразу прокачаємо, якщо є така змога. Не можна? Тобто він вже універсальний? Зрозуміло. Так, ну все, подивимося, що це за зброя. Що вона несе. Що це за звук? Як... Таке відчуття, що нас хтось іде нападати. Що це таке? Що відбувається? Так, нам ось сюди кудись, правильно? Це туди, ось сюди. Тут можна заплутатися. Так. Я зараз на 2 хвилинки відійду, якраз щоб роздивитися, куди нам треба йти. І прийду. Так, я вже тут. Тому продовжимо. Так, нам зараз, дивіться, з вами ось сюди. Зараз оминаємо оцю скалу. Чи що воно таке? Правильно? Так, щоб тільки гра дала нам далі пройти, а то скажеш, вам потрібно там те, 250 того, 150 інтуїції. Це я так розумію, що ми ще 2 стріми так точно, може ще 1, я не знаю, ми будемо прокачуватися. Тому що без 25 рівня це просто кошмар. Так. Вони так і не прибрали, так? Вони так і лишили це поле битви. Так, нам зараз наліво. Тобто тут прибирати не треба гра, так? Вам здалося, ви мене не бачили. Це ці літуни кляті. А, вони тут взагалі тут. Вау, оце зброя просто. А чого ти відвернулася? Куди ти відвернулася? Так. Це ми тут були на початку, пам'ятаєте? Ми дізналися, що до нас тут вже були колоністи. І вони тут оселилися, але щось не сподобалося місцевим. Де? Я не бачу нікого. Господи, це хто? А це що таке? Це що таке?
Це що таке? Просто якісь, я не знаю, звірюгани. Ля. А, у них тут був цей. У них тут щось, вони тут ховали. Ну так я тут при чому? Я бігла біля вас. Мені у спину, як ті підлоти. Так. Правильно ми біжимо. Ой, щоб тільки правильно ми бігли. Бо в мене, як завжди, оце параноя. Так, ми прийшли. О, добрий день. Ми будемо вас бити. От і все. Прийшли сюди. Ну, ви ж зрозуміли, ми це все беремо. Щоб що зробити правильно? Продати. Дипломатія нас не корме. Так, що це таке? Here's the stone we were looking for. It is destroyed. We can no longer decipher the symbols. Strange, isn't it? This stone was damaged on purpose. We will never know the precise terms of the agreement. There may be a way. Promises in stone are a very ancient tradition. Those who want to make these agreements must turn to a keeper of promises. An artisan who makes the stones speak. There are but a few. We did not have one in our village before Karadeg's arrival. He must be the one who engraved this stone. I thought you could not write. The Donegada have a secret writing that the keepers of promises always learn. Those who want to seal a promise tell them to write, and they take care of it. Так. Так. Це нам куди? Щось не второпили, куди нам бігти. Давайте розіб'ємо тут місцину. Щоб, якщо щось, сюди повернутися, я ж не знаю. Так. Що по завданнячках? Секундочку. Поговорити з... Ага. І це де саме? А де саме на карті? Я не бачу. Ви бачите? Тому що я щось... А! Все, бачу. Так. Це нам треба до... Це нам треба переміститися. Дивіться, це прям якийсь м'ясницький у неї цей. Меч. Так. Ось сюди. Він десь там наверху. Strange. It looks like no one's there, but the door's left open. Давайте перевіримо. О! Який кошмар. Що це таке? Empty. Це оці кляті. Це оці кляті інквізитори. A sculpted engraved stone. What happened here? It seems like there was a fight. Everything is scattered around. Someone went through this workshop like a tornado. The owner must have left in a hurry, taking a few things and destroying the rest. Unless someone else did this. We must find Karadeg. Do you know where he might be? This engraved stone bears the mark of Baraeg Nodas, Donkas's clan. He is the respected leader of the village of Vegigedo. Karadeg originally belonged to this clan. He may have returned. Let's go to Vegigedo and we'll find out. Так. Що це таке? Це оці кляті інквізитори. Я впевнена просто у 100%. А там ще щось було. Так? Але я почала з нею говорити і не забрала. Ні?
Ну мені ж не здалося. Я спеціально потім передивлюся до цього моменту. Спеціально промотаю. Ну мені, знаєте, ці прапори, що нагадують? Турецькі. Ви тільки придивіться. Так, а де нам його шукати? Ага. Це, напевно, це якщо сюди, це далі. Так? Це нам треба знову до цього табору. Так, а де оцей стовпчик? Ага, от він. Господи, як швидко. Якби так швидко було завжди. Навіть половини нема 22 рівня. Я не можу. Дуже гарні кольори. А, і нас так. Чекайте, я хочу подивитися, куди нам йти. Напевно, сюди. Тому що тут, не знаю, а от прямо, якщо ми побіжимо. Так, ви нас не бачили. Ви там спите, от і спіть. Може, нам вдасться пробігти тихо. Ні, тільки не кажіть, що тут. Ні. Я думала, що ми зможемо. Ні, ми не зможемо. Треба в обхід. Або якщо тут потрібна оця інтуїція, чи що воно таке? Чи ловкість? Вибачте, це смішно. Гра. Не цей, не шуткуй так. Не можна. О! Ви нас не бачили. Вам здалося. Вам здалося. Оп. Так. Давайте добіжимо, а там подивимося. Наскільки гра нас пустить. Бо буде дуже прикро. Буде дуже прикро, що ми бігли, і гра така. Ну, бувайте. Вам потрібно 150 мільйонів інтуїцій, щоб пройти тут і там. Так, це ми прийшли. Ви ж не будете мене бити? Правильно? Я ж ваша. Так, ну я бачу, що ми правильно прийшли, слава Богу. О, тут є що, камінчик. Камінчик, ми зараз заберемо собі навичку. Так, хай ця навичка буде. Так. Так, нам же ж сюди, правильно? Якщо на мапу глянути. Ні, нам оця мапа потрібна. Так, зараз прямо і направо. Це десь сюди. Текс, наліво і потім направо. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин. Ой, привіт. Добрий день. Ми прийшли дізнатися, що сталося з нашим другом. Bertir Tumad. I am Dunkas, the Mal and the Donay god of the Yigido. You're very strange for a Renaise. Who are you? My name is de Sardet. I'm the legate of the merchant congregation. You are a Lugair Blau? Oh, I didn't know there were On Almanawi amongst them. They may not be so different from us after all. What brings you here, On Almanawi?
We're looking for Karadeg, the Keeper of Promises. Did he come back to your village? He did come, and then he left. We could not take him back. Did you exile him? Why? He is the one who left. He disagreed with our stance on the Renaigse. He thought that we should be fighting them, throwing them back to the sea. This is why he joined the Gaesrad. And I did not want him to return if it meant that he would bring his hatred with him. Do you know where he might have gone? He feared someone or something, and he wanted to hide. He must have left for the woods, south of here. He knows the area well. Is there anything else? I must leave. Goodbye, Dunkus. Qua awalum seg. Так. Так, нам тепер треба вийти, так? А, ну чекайте, що там написано? Та ну що таке? Ага. А де ж його знайти нам? Господи, тут стільки цих поселень, що просто я не знаю. Так, нам треба вийти до ринку. Привіт. Так, до ринку це сюди, так? Бо я заплуталася вже. Воно мало того, що темно. Чи ні? А де спуститися? Ого, хлопці, допоможіть мені спуститися. От, господи. Як завжди. Так, треба цю мітку, по-перше, прибрати, і її треба, мабуть, ось сюди поставити. Так. Я зараз не можу, чесне слово. Так, це вихід, значить нам направо. Цілий день бігаємо, слухайте, цілий божий день. Так, це ми знайшли. Так, мітку вже можна не ставити, вона не потрібна. Так, ми ж правильно йдемо. Це чудовий день. Це чудовий день, що ми правильно йдемо по мапі. Signora, Bertir Tumad Donegad. What are you doing with these strangers? These strangers are my friends, Karadeg. You can speak in front of them without fear. What do you want? Мені подобається оцей їх акцент, і вони такі What do you want? Як я зі своїм акцентом. Tell me about your role as Keeper of Promises. What does it consist of? Most words must be free and able to fly like birdsong. But some words must survive those who utter them. So they call on the Keepers of Promises. Those who want to become one must win the trust of the Donegada and prove their wisdom. Then they teach us the words of stone. And when someone wants to seal a promise, we offer them those words. So you are a kind of cleric? Thank you, Karadeg. Do you want to know anything else? We would like to ask you about a stone you supposedly engraved. It is the stone of the Renaigse, isn't it? I should never have accepted to seal such a promise. I did not like them, but I could not refuse to fulfill my duty. Not when Bladnid was demanding it. And now that she is no longer with us, these Monasinaiga are chasing me.
It is because you are the last person to know what was engraved on it. The stone has been destroyed. I kept the piece of tree bark in which I prepared the glyphs. All the details are there. With this tree bark, we could verify what my mother promised. Can you give it to us? No, Donegad. I do not mean to disrespect you, but I will not. The Renaigse only bring us trouble, and you come with them. They will disappoint you just like they disappointed your mother. I do not want to deal with them ever again. They threaten my life, and because of them, I am forced to hide here. Ну що ж таке з цією клятою інтуїцією, подивіться. Давайте так зробимо. Поганий поліцейський. Why would you do that? They would kill me. I cannot believe you would say that. This man's hatred of the settlers has made him blind. That he'd rather let his village fall into their hands than help us. He leaves me no choice. Eve, take this damned bark and leave me alone. Leave! What do these glyphs say? That we will assist the priests in their war against the lions, and they must help us in return. There is nothing about the spirits of the people of the village, or renouncing our traditions. I knew they were lying. Let's show this to Isolde. У мене нема репутації, інтуїції у мене нема, тому репутація трошки впала. Ну нічого, ми піднімемо. Ну, по-іншому ніяк. А як? Так, хай оці кляті, де вони там? Де оці козляри? Хай вони валять, забирають ці свої турецькі прапори і валять. My child, what can we do for you? Do you maintain your version of events regarding the pact with the Queen? Naturally. Really? Because we found the man who engraved this stone. A man that you wanted to silence. He gave us a piece of tree bark with the words the Queen had asked him to immortalize on the stone. You see? Destroying the stone was not enough to hide your lies. This is regrettable, but apart from this child, we're amongst civilized people. If this village is so dear to you, then you know that it will not survive another assault from the Alliance without our help. Even if they don't know it, they need us. What would you say if I offered you this hefty sum of money to forget about your unfortunate discovery? For the sake of the village, of course. Ти що, з ума зійшла? Ти ідіотка. That is regrettable, Your Excellency. Because of you, these poor children will be slaughtered by А чого ви на них будете нападати? Іди у дупу. And what will Ptolemy think of a foreign diplomat sabotaging the mission of their priests? Який саботаж? I can't believe these mind shakers tried their lies on you. Let's go see Isolde without delay. We must tell her that they lied and chased these men away from our village. Ні, ну так не робиться. А чого Альянс сюди буде пхати свого носа? Дайте жити цим дикунам, як вони живуть. Ну їм подобається так жити. Ну це їх життя. Не треба. Якщо так подумати, історично вже людство накоїло. Ми не знаємо, який би був би світ, якби Америку не відкрили. Якби рабів не брали з Африки, не вивозили. Не було цієї війни страшної. Тому це таке. Світ би був би інакший, абсолютно інакший. Так, не було б США, але були б якісь інші країни, які належали цим
майя, ацтекам. Ви розумієте, який би був інший світ, якщо подумати, якби не було. Якби Австралія так і лишилася Австралією для аборигенів, якби Англія там її не завоювала і не зробила з неї колонію. Те ж саме стосується Індії, яка б Індія була б іншою. І що сталося, і що Англія зробила, що цей бідний останній Махараджа, як він все життя, отак, просто у нього все життя просто вивернуте було. Тому людство стільки помилок історично зробило, абсолютно грубі помилки. Siora, Asir, always with your new friends. Vertir to Madiseld, I'm happy to see you. What do you want? Could you tell me about Siora? You are right there, and you let him talk about you like this? Asir? That's a strange friend you have there. Perhaps I wanted to hear how you'd reply. Perhaps, but I don't like this. Did you want anything else? Azeld, about this pact your mother supposedly made with the priests. Yes. Did you find anything new? We went to Falristel to see the stone. Were you able to read it, Siora? No, because it was destroyed by someone. I am certain that the priests did it to protect their lies. You're probably right, but for as long as we cannot prove it... We retrieved a piece of tree bark that Karadeg used as a model. Siora, what's written on it? Mother promised to help them against the lions, and they promised to help us in return. There's nothing mentioned about them settling here, and even less about them being entitled to the spirits of the people of our village. So they lied. They mocked us, and insulted the memory of our mother. I think it's high time they left. Don't you agree? I think so too. Come on, let's go. You lied to us. You took us for gullible children. Leave this village at once. You will never be welcome here again. But if you want our help with the Alliance, your people must convert to the light. By lying, you have insulted the memory of the Queen. The entire village will be happy to make you pay for your affront if they hear about it. You do well to leave before having to face their wrath. We are not here to shed blood. Very well, we're leaving. But we will not forget your role in this matter, Your Excellency. I did not think they would leave of their own accord. Thank you, Anol Manawi. Thanks to you, we managed to chase away these lawyers. And we will be able to perform our rituals and give our mother back to the earth. Yes. Thank you. Our village is in your debt. Siora, I will need you for the ritual. Will you help me? Of course, Asir. Так, ну дивіться, як ми добре з вами прокачалися. Так, куди нам тепер? У нас, я думаю, що ще час якраз у нас лишився, щоб зробити... Так. Так, ну це ми робимо потрошку. Так, у нас от Васко якраз, він тут. Ти де? Hello. Desarde, I'd like to know more about my family. I need to know what became of them. Could you accompany me to see Lady Morange? I'm afraid that without you, she may refuse to give me any information. All right, Vasco. Let's go see Lady Lorraine Morange. Так, ну що, пам'ятаєте, на якому стрімі я вже не пам'ятаю, але ми з вами дізналися, що Васко віддали нафтам. У нафтів є такий дуже дивний обряд. Навіть не обряд, це не такий спосіб оплати.
Вони його хлопчиком малим, його батьки віддали хлопчиком малим на кораблі, щоб він працював, став моряком. І він народився у дуже знатній сім'ї. А це, я так бачу, це продовження його історії. Тепер він просто дізнався, що він з багатої сім'ї. Він сказав, тоді його була фраза, що я міг би ходити у шовку, але я мив палуби. І він сказав, ну добре, я тепер буду жити з цим, мені нормально, все чудово. А зараз він вже хоче їх побачити. Дуже, побачити, але я не думаю, що він щось до них відчує. Все ж таки, скільки пройшло. Якщо йому, наскільки я знаю, по грі йому зараз десь рочків 27. Тобто ось так. Господи, після оцих джунглів наших, знаєте, так, дуже дивно бачити місто, що я не знаю. Так, леді Моранж веде. Ми без вас не можемо. Ми ще не знайшли Константина, тому що він цей. Ми просто 22 рівень. Good day, my lady. Happy to see you again in such fine health. How can I be of service? We would like to have some information regarding an important family, the Darcys. Well, I could tell you many things about them, but I suppose that you want to know something in particular? Are there any members of this family on the island? Indeed, Bastien Darcy, the son of the family, has been in New Serene for some time. Last I heard about it, he was doing business, but that doesn't help in knowing where he is. The Darcys' first attempt at establishing themselves on this island wasn't very fruitful, but I seem to recall that since then the son has found a competent associate who's been working here for a long time. Perfect. Could you tell us where to find her? Of course. Ask for a Madame Clerc near the warehouses on the port. That's where she normally is. I hope the Darcys are not in trouble. Do not worry, madam. Their name was simply mentioned in some business discussions. We are thinking about becoming associates. We would like to know more about them to form an opinion. If you ask me, you should forget this idea, Your Excellency. Their son is a poor business partner. Why do you say that? I do not mean to speak ill of him. Perhaps it would be better for you to form your own opinion. Well, thank you for your help, madam. Can I help you with any other matter? Ні, ви нам дуже допомогли, дякую. My lady, I have to go. Goodbye. Так, хто не знає, леді Моранж це була вже намісниця цієї нової сирени, але ж приїхав Константин, і він як законний наслідувач цього трону. Так, ось сюди давайте. Чекайте, портові райони, портові, це з іншої сторони, так? А, ми зараз ось сюди побіжимо. Ось тут, ось сюди. Так, тут щось є. Квіти якогось буранчика. Назва така весела. Так, а де тут хто? А, о, добрий день. Can I help you? Are you here to do business? Are you Madame Clerc? We would like to meet with your associate, Mr. Darcy. Bastien? I don't know where he is. I can't say that he often graces us with his presence. You don't have the slightest idea where he is? I am not his caretaker, you know. You don't seem to hold him in high regard. Listen, my relationship with my associate is no one else's concern. And if you didn't come to do business, well... Так, давайте їй гроші дамо. Це єдине, що у мене є, 100% спрацює. What would you say if I offered you some gold to compensate for your losses? I see that you understand the struggles of a simple merchant. He was supposed to go to Hikmet to deal with one of our clients, but I didn't receive any news from him after his departure. And given his tendency to get himself into impossible situations, I didn't try to get any. Who is this client? His name is Farhat.
You'll find him in the Alchemist District. I'll write this down. You think something may have happened to him there? His mission wasn't very complicated. He had to pay for a valuable shipment and take charge of it. With Bastian, anything is possible. Thank you, madam. Так, ну що, вперед. Так, зараз ми це заберемо. І, напевно, зараз зразу до цього. Мідний район. Так, але ми не в Мідний район. Ми зараз підемо до цього нашого глобусу. Так, але у нас така репутація з Хікметом, вона не дуже гарна. Не дуже гарна. Ну, ми ж їм трошки підпортили життя. Там тих вбили, вони будуть на нас дивитися, як я не знаю хто. Так, давайте ми з собою візьмемо Сіора, іди. Ми Курта візьмемо, хай Сіора відпочине, бо ми з нею вже стільки бігаємо, що я не знаю. Гра, що це ти вирішила? Трошки поглюкати. Так. З Куртом побігаємо, бо я вже скучила за ним. Так. Якийсь ферхат. Так, це не тут. Це квартал алхіміків. Що ти там миєш, жінко? О, так смішно миє. Я вас теж вітаю. Так, квартал алхіміків. Це, мабуть, тут десь. Да? Ні дерев, абсолютно нічого. О, ми знайшли. Ми знайшли це місце. Так, а він наверху, мабуть? Чи ось тут? If you come to do business, you should go upstairs. I am but a poor underling. Добре, добре. Ну ми ж не знали, що так у вас це працює. А, о! Він схожий на Константина, дивіться. Hello, sir. Is this the house of the man called Farad? It is I. What can I do for you? We're searching for Mr. Darcy. He was supposed to come here to do business. Yes. Yes, he did come here, but I don't know where he is. А що він так говорить? Ікає? А що сталося? And if you are his associate or a member of his family, know that you owe me a large sum of money. How so? Well, this Darcy fellow came here to take the shipment, and he was supposed to deliver me a promissory note. Which never arrived, I imagine. How could you let him leave with your merchandise without payment? Well, he's the son of a very well-known family. I did not deem it necessary to try and obtain more guarantees. What if something happened to him? Nothing happened. At least I don't think so. Why should that concern me? I'm not his brother. He owes me money, and I do not have the slightest idea of where he might be. I suspect that you are not telling us everything. Oh, come on. If you have not come to repay his debt, leave me alone so I can work in peace. Так. Так, а як прочитати його оці? I already told you that I do not know where this man is. Leave me alone. Та не нервуйте так, господи. Нервувальник, що ж, я не знаю. Десь унизу, мабуть. Greetings. If you have come to do business, head upstairs. If there's any business left to do. Та ти мені вже це казав. They haven't been paying me, and I've had to work with cheap ingredients for weeks. What do you do here exactly? I create and prepare complex potions. Not simple health potions, but far more subtle things. And if I'm not mistaken, things are not going the way you would want them to.
The boss has always been difficult, but ever since he got ripped off, it has been a living hell. I work using leftovers thrown away by all the other alchemists, while listening to him screaming at me and everyone else all day. This is no way to live. Have you heard of a man called Bastian Darcy? It would be difficult not to. His name is the only thing my boss talks about. Apparently, he did not pay for one of our shipments and still left with the goods. And now my boss makes me work twice as much to compensate for his losses. With ingredients I wouldn't even feed to a pig. And what did your boss do? Well, he spent every waking hour cursing his name. That's how I learned about it. Так, ну давайте, може, харизма спрацює. How can a brilliant, conscientious alchemist keep working here? I am certain that any great laboratory in town would welcome you with open arms. So why continue protecting your employer? Oh, you're right. Anywhere is better than here. My boss did not only curse the name of the man you're looking for, he also hired some thugs to find him and our shipment. Interesting. I think we may need to have a few words with your employer. If you could also tell him that I am resigning, then I won't need to go upstairs. Ха. Ха-ха. Та ну знов, ну що ти будеш? А, ні, це вон я якраз співа прочитати. Добре, що харизми хоч вистачило, 75%. Слухай, ти козел. You again. I already told you that I do not know where the man you're searching for is. You may not know where he is, but you did everything you could to find him, didn't you? What do you mean? Does this document ring a bell? You hired some debt collectors to find Mr. Darcy. How dare you rummage through my belongings? You could have taken legal action and retrieved what you were owed, but you sent some killers instead. I doubt the governor would approve. Do you want us to tell him about it? No. But please understand me. The Darcy family is on the continent. It would take months for them to reply to my complaint. What other solution was there? My shop will not survive this. Tell us who these debt collectors are, and we'll take care of it. They loiter in an alleyway of ill repute, not far from here, in the Science District. That's what I feared. Probably a bunch of cutthroats. If Bastian survives... If he survives, remind him of what he owes me. Та ти вже і так без працівника. Так що ти тут забув? Іди вже. Так, десь тут близенько. Це квартал алхіміків, а то квартал вчених. Боже. Світлі уми, і то там є якісь грабіжники. Господи. Це ж треба. Це ж треба. Отаке. Так, а тут не пройти, так? Тут у нас... Можна, будь ласка, пройти. Дуже дякую. А це де? Це ось тут? Чи де? Hey, you! Leave this man alone! What do you want? No one asked you for your opinion, so get lost. Maybe he's friends with the weakling. Maybe. In any case, it seems like he wants to share his fate. You think I'm afraid? I've fought uglier people than you. Vasco, let me try to take care of this. How much money are we talking about? You're here to collect a debt, right? Between what he owes our client and our commission, it's a hefty sum. But if you want to pay in his stead, my lady, please do. Хай вони подавляться цими грошима. Все одно вони їм вилізуть геморроєм. Це я вам кажу, тому що це життя. Thank you, my lady. It was a pleasure doing business with you. Come on, we'll leave you with your weakling. I hope I never cross paths with you again. Thank you for your intervention. I thought these brutes would kill me. Don't mention it. It's only natural. But how did you end up in such a situation?
Oh, I'm certain someone like you, who belongs to high society, will understand. There is a game table here that is attended by the best of the aristocracy. I lost the money I owed to that merchant while playing there. And since I got out with a few other debts, I had to leave the merchandise as repayment as well. But that's a mere trifle that my father would have paid for without thinking twice. I never would have thought that someone would send these types of brutes after me. What a lack of tact. In any case, I am extremely grateful to you. To whom do I have the honor of speaking? My name is Captain Vasco. Naught and sea given. It was a pleasure, sir. А далі що? Ну що, все? А де дійство? Васко? De Sarde, can I do anything for you? Так, чекайте, а де продовження? Слухайте. Господи, навіть романтична лінія є, йоли-пали, треба буде спитати. А що, все? А чому воно нічим не скінчилося? Я щось не розумію. Ми все пройшли. Так, а що воно не спрацювало? Якийсь глюкан. Ну, все як завжди. Якось так дуже дивно. Thank you. А, ні. My pleasure. But why didn't you tell him who you were? But I did tell him. I was stupid. I resented everyone, and you even more, for the life I didn't get to live. You had it all, everything I thought I was entitled to. But after seeing Bastion, I realized that in the end, I was exactly who I wanted to be. A naught, and a proud one at that. I'm glad to hear it. No more regrets? No more regrets. And I certainly don't regret not being called Leandra Darcy. А, от нарешті. Бачите, як гарно у нас все вийшло. Ми якраз вспіли до кінця стріму. Тому що він же ж у нас трохи пізніше почався. Так, що це я застрягла? Що це таке? Так, о. Так, тут десь наша резиденція повинна бути, правильно? Ось це вона. Да? Сьора, привіт. Так. Це ми не зможемо зараз зробити. Так, давайте до нової сирени, до нашої резиденції. Якраз. Там у нас є ще завдання у цього пана. Петруса. О, у Васко є... О, у Курта є завдання. Ну, давайте поговоримо з Куртом. Green, glad to see you. I'd like to talk to you about something. Давай, говори. Remember that note we found in Rolf's office? Of course. The one that said the recruits had been sent to different governors. Yes. It was signed with a name I'm familiar with. Herman. Somebody I'd hoped never to cross paths with again. He was the one who founded the camp we closed. And believe me, he has done an incredible amount of damage to the Guard. I'm gonna find him and make him pay for what he's done. I know that he's in San Mateus. This quest for revenge isn't only about what happened to Reyna and the others, is it? Very well. You can count on me. What do you plan to do? Major Herman is posted in San Mateus. He's part of the Red Sun Regiment now. He's loyal to Torsten, but kept his head down when the coup was dismantled. Isn't denouncing him enough? He'll be put to death for high treason. The Guard's reputation has suffered enough from Torsten's scheming, and he has connections in high places. I'm sure he has many supporters. What are you getting at? Are you going to kill him yourself?
If he's well connected, the Mother Cardinal will surely hear about it. And I doubt she'd be pleased. I know. That's the whole problem. We need to get rid of him without anyone finding out. If Petrus were here, he would probably tell us to do the exact opposite. That old fox is as sly as ever. But I don't see what you're getting at. There's a group in San Mateus that can make someone disappear in broad daylight without anyone saying anything about it. Those mad inquisitors. Exactly. It might not be easy to convince our good friend Aloysius, but it's worth the try. You're right. And if we bring Petrus, he will surely help us sway the Inquisitor. I must say, this is a horrid solution. But if anyone deserves it, it's that bastard Herman. We'll need to find him, though. And he's been keeping a low profile since the coup failed. And we've already seen to what extent the law of silence has on the guard. We need help. Our new commander might be able to tell us who to turn to. She knows everybody. All right then, agreed. Let's start by going to see her. Так, ну зараз поміняємо. Васку хай відпочиває. Пєтруса візьмемо. Так, ну все. Тут поки залишимося в нашому таборі. А я хочу вам подякувати, що були зі мною, що дивилися. Гра дуже сюжетно розвивається, чудово, прекрасно і дуже цікаво. Побачимось ми вже з вами завтра, і у нас буде інша гра. Може я знову зроблю стрім по GreedFall, тому що якось вона мені дуже подобається, як вона стала зараз розкриватися для мене. Також хочу подякувати нашим хлопцям. Не забувайте, якщо у вас є якась невеличка копійчина, невеличка, ніхто не каже велика сума, невеличка копійчинка. Донатьте, допомагайте, тому що хто окрім нас, хто ще допоможе хлопцям окрім нас? Тому що я сьогодні почитала новини, і ветеран Азову пішки від Києва до Львова пройшов, щоб зібрати на автівку, яка вивозила поранених. Це невеличка сума, але якщо у вас є можливість, кидайте. Кидайте і наближайте перемогу, тому що хто, як не ми, я ще раз нагадую. Бо на нашу владу надії нема. Тому я вас обіймаю, кого треба обіймати, обіймаю. І побачимо з вами завтра. Бувайте!